надходить інформація про те, що у підмосковному Подольську прогримів сильний вибух на підстанції. Навіть вже в мережі з'являються ось такі відео красиві, на яких видно чорний дим. І кажуть, що внаслідок цього вибуху частина районів залишилася чомусь без світла. Місцева влада заявила, що на підстанції начебто вийшов з ладу масляний вимикач. Але ж ми-то з вами знаємо, що насправді може трапитися там. Можливо, проводка знову загорілася, чи там якась трава, чи що там ще вигадає російська влада кремлівська. Воно ніколи не відповідає дійсності. Можливо, все-таки якийсь дрончик знову долетів і вразив ту підстанцію і те, що потрібно було зробити для того, аби також залишити чи то частину міста без світла, чи то, можливо, вплинути таким чином на ось ті воєнні об'єкти, які за допомогою цієї підстанції і працюють. Впевнена, що деталі ми будемо дізнаватися згодом, все більше. Поки що є тільки така інформація, тільки від місцевої російської влади. Але що стосується цих прильотів, цих вибухів і цієї бавовни, яка трапляється на території РФ, то, як люблять говорити наші високопосадовці, палало і буде палати і далі. Тому що, звісно, Росія не розраховувала на те, що війна якимсь чином перейде на їхню територію, але зараз майже щодня, мабуть, не було вже за останні декілька днів точно якихось спокійних таких моментів, щоб вони там сиділи собі мовчки, а зараз всі заявляють чи то про дрони, чи то про те, що вони там все позбивали, чи то в Білгороді вампіри літають і таке подібне. Впевнена, що долетять дрони, тим паче, коли ми їх так ось модернізуємо, так як щойно поговорили із паном Олександром, за допомогою штучного інтелекту, коли засоби РЕП можуть вже навіть не спрацьовувати по цих дронах, бо не потрібен цей зв'язок, дрон і так долетить до цілі. Тому нехай росіяни не розслабляються, а ті притомні росіяни, які впевнені, що Путін зробив неправильний крок, нехай трішки активізуються, пишуть більше дописів в соцмережах про те, що не треба було починати цю війну, або щось, що спецоперація йде так по плану, що вже дісталася до Татарстану. Тому хай вони цим активно займаються. А ми, друзі, з вами повинні активно займатися. Це підтримкою наших сил оборони України, долучатися до зборів. Можете, зокрема, долучитися і до нашого збору, який триває у нас. Будь ласка, не проходьте повз. Завжди пам'ятайте, що донатів маленьких не буває. Якщо ви будете хоча б щодня по 10 гривень відправляти, це вже величезний вклад у нашу спільну перемогу. Тому, будь ласка, долучайтеся, підтримуйте, пишіть своїм знайомим, хто зараз перебуває на фронті, хто захищає нашу батьківщину, підтримуйте їх морально, але, звісно, і підтримуйте фінансово, тому що тільки разом ми зможемо здолати ворога. А ще головне, от багато в нас зборів зокрема, на ось ці дрони, які долітають до Росії, то тут, мені здається, вже, мабуть, в кожного є мотивація обов'язково підтримати цей збір, бо щоб цей дрон долетів до Москви, чи там далі Москви, на територію Росії, і щоб ми могли впевнено говорити, от я скинувся на цей дрон, і він вразив якийсь там військовий об'єкт. Тому, будь ласка, долучайтеся і підстанції, нафтобази, там заводи з виробництва шахедів, танків і всього російського обладнання непотрібного будуть палати. Тому, будь ласка, не будьте байдужими.